У Тернополі на вулиці Живова, 26, п'яний чоловік щинив стрілянину. Внаслідок інциденту могли постраждати діти, які гралися поруч на дитячому майданчику. З очевидцями спілкувалася Любов Гадомська. Дорослі досі не можуть оговтатися від стресу. Діти, отримавши психологічну травму, бояться виходити на вулицю без супроводу батьків. Вони з жахом пригадують, як дорослий дядько намагався поцілити у них з пістолета. Я відчував, що треба втікати, але я хотів врятувати свого брата, бо він був якраз на площадці, коли він стріляв. Я вже був майже біля нього і потім побачив, що він стріляє. Я думав, що він, що у нього не пістолет, щось таке. Я думав, що у нього воздушка. Але в нього був пістолет, і він почав стріляти. Я втік в інший двір, взагалі в інший під'їзд, аж на 7-й поверх. Правоохоронці вже встановили особу зловмисника. Ним виявився водій фінансово-господарського відділу Тернопільської облдержадміністрації. Як розповідають очевидці, п'яний дебошир спершу розмахував пістолетом у сусідньому з будинком магазині продуктів, що поблизу зупинки громадського транспорту. Коментувати ситуацію на камеру продавець відмовилася. Мешканці будинку, які стали очевидцями інциденту, у деталях відтворили картину вчорашніх подій. Стріляв мужчина, сусід. Спочатку подзвонив мій син, що тато, я боюсь йти в двір, бо в дворі стріляє дядько. Жінка взагалі налякалася, бо якраз побачила мужчину, похожого на сусіда спочатку. Другий син втік в інший двір, всі діти порозбігалися, тут безліч дітей, десь в нашому будинку хоч два під'їзди, але 33 дітей десь гуляє постійно, третя година дня була. Визвали поліцію, поліція їхала більше години. Були постріли, так бачила, так приблизно, але я не думала, що то якийсь такий пістолет, він є такий, що настоящий, розумієте? Я чула три постріли, мені тут і видно, дивився, він там сидить, зовсім роздітий. Таке враження, що він п'яний був, розумієте? Так, і вистрілив щось він, і ще якийсь стояв мужчина коло нього. Той мужчина потім пішов сюди, а він сам лишився, і він зробив три постріли так, а потім ще вверх зробив. Тапочки стояли коло нього. П'яного чоловіка намагався вгамувати його знайомий, однак нічого зробити не зміг. Дякувати Богу, у хулігана закінчилися набої і обійшлося без жертв. Мешканці будинку викликали наряд поліції. Поки поліція з'явилася у нашому дворі, пройшло 1 година 10 хвилин. Це я засік на своєму годиннику. Пізніше поліція піднялася в під'їзд, в який зайшов чоловік, і разом зі мною, тому що я теж був разом з ними, знайшли чоловіка лежачим біля дверей своєї квартири. Він лежав до лілиць, спав, пістолет лежав біля нього. Біля нього також була сумочка з якимись речами. І мене запросили бути понятим при вилученні зброї, а також особистих речей цього чоловіка. Поліція вилучила цей пістолет, схожий на пістолет Макарова. Також у сумці були документи водія обласної адміністрації, а також помічника народного депутата. Обурює навіть не сама особа водія, не те, що це людина, яка возила губернатора нашого, а те, що поліція на виклик їхала сюди більше години. В управлінні поліції Тернопільської області стверджують, що на виклик відреагували миттєво, з дотриманням усіх необхідних процедур. Також заперечують твердження, що зловмисник використовував бойову зброю, оскільки мав дозвіл на носіння та зберігання лише травматичної. Сьогодні цей дозвіл анульовано, а дебошир понесе покарання. Ми зараз досліджуємо, чи буде це кримінальна відповідальність, чи адміністративна. Кримінальна відповідальність може бути, якщо буде 296 частина 4, але для того, щоб притягнути його до відповідальності, ми повинні встановити, чи були спричинені комусь тілесні ушкодження, чи було спричинено зрив роботи, чи було пошкоджено якесь майно. Якщо цих кваліфікуючих ознак ми не знайдемо, не знайдемо потерпілих цієї події, кому було спричинено таку шкоду, буде адміністративна відповідальність
зрозуміло, що дрібне хуліганство і буде адміністративна відповідальність за появу в нетверезому стані в громадському місці. Позиція облдержадміністрації з приводу неприємного інциденту однозначна. Свирид Олег Іванович працював на посаді водія відділу фінансового господарського забезпечення апарату Тернопільської обласної державної адміністрації 2014 року. В результаті проведеної перевірки розпорядженням голови від 2 серпня його було звільнено з даної посади відповідно до пункту 4 статті 40 Кодексу законів про працю України. Водночас голова обласної державної адміністрації заявляє про те, що незалежно від посади, рангу, вислугу років, політичної приналежності люди, які своєю поведінкою, своїми діями дискредитують діяльність органів державної влади, будуть звільнені зі своїх посад. Тобто ця ситуація має стати уроком для кожного.